Навіщо був цей дзвінок? Преса весь день активно обговорює телефонну розмову Байдена і Путіна. І шукає відповіді, що вона означає, до чого призведе, і чи може бути ознакою певних змін у політиці чи настроях американської адміністрації. Дмитро Новченко зібрав усі думки у Вашингтоні. Які наслідки матиме ця телефонна розмова? Це головне, над чим розмірковує зараз преса. Зокрема, чи означатиме, що після неї нових і вже проанонсованих санкцій проти Москви не буде? Запитали журналісти речницю Білого Дому. Джен Псакі переконує, тут США не змінять свою позицію. Ні, це не змінює розрахунків. Процес проведення огляду триває. Звісно ж, президент стверджував, що наслідки будуть. І сподіваюся, скоро я зможу поділитися із вами додатковою інформацією щодо цього. Зі слів речниці адміністрації стали зрозумілими і мотиви дій Вашингтона. Всіх тут схвилювало, що події можуть вийти з-під контролю. Команда Байдена, як і будь-яка американська адміністрація, це основа політики, прагне у першу чергу передбачуваності. Думаю, ми працюємо над передбачуваними і стабільними відносинами. Ми очікуємо не лише встановлення довіри, а й передбачуваності і стабільності, оскільки у світі є низка загроз і можливостей, і президент хоче мати можливість фокусуватися на них, а не на суперництві з Росією. Із цієї відповіді стає також зрозуміло, що в оточенні нового американського президента взяла верх та частина його команди, яка просуває концепцію так бути жорсткими, але не розривати відносини з Москвою взагалі, а продовжувати діалог з тих питань, які в інтересах Америки, у першу чергу щодо контролю над озброєннями. Цей діалог не означатиме послаблення тиску, відзначають провідні американські газети, які коментують розмову між Вашингтоном і Москвою і підкреслено обережні в оцінках. У першу чергу щодо контролю над озброєннями. Діалог не означатиме послаблення тиску, передбачають провідні американські газети, які коментують розмови між Вашингтоном і Москвою, але при цьому підкреслено обережні в оцінках. Видання «Політико» підсумовує свою статтю і таким чином прогнозує, чого чекати далі, цитуючи розмови у Білому домі. Стосунки з Росією, скоріш за все, так і залишатимуться складними. Очікується, що перемовини також будуть непростими. Ми готуємося до протистояння. Впливова Washington Post натякає на те ж саме, мовляв, діалог буде, але і потепління не станеться. Незважаючи на те, що Байден погоджується продовжувати велику угоду з Росією щодо контролю над озброєннями, він ставиться до Москви із помітною прохолодою та є дуже критичним щодо багатьох її дій. Ну і щодо місця і дати особистої зустрічі Байдена і Путіна, яку запропонував Білий Дім. Поки немає ані чіткого бачення, ані якихось конкретних пропозицій. Про неї, як кажуть, домовились домовлятися. І теоретично розглядають і Фінляндію, і Австрію, і інші країни. Але, що важливо, і це теж політичний сигнал, такі перемовини не пройдуть ані у Москві, ані у Вашингтоні. Лише на нейтральній території. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».